Верховна Рада визнала Росію державою-агресором. За відповідну заяву до ООН, Європарламенту, ПАРЄ, Парламентської асамблеї НАТО та інших національних парламентів проголосував 271 депутат. Цю тему сьогодні та її наслідки будемо обговорювати з гостями нашої студії. Сьогодні є у нас Дмитро Гудима. Це кандидат юридичних наук та адвокат, та Ростислав Романюк, політолог міжнародних та кандидат політичних наук. Вітаю вас в нашій студії, панове. Доброго дня. І одразу перейдемо до першого запитання. Згідно прийнятої заяви вчора парламентом, наскільки тепер, пане Гудиму, до вас запитання, юридично простіше прийняти рішення про визнання так званих ДНР та ЛНР терористами? Спершу зазначу, що це вже п'яте звернення Верховної Ради до парламентів різних держав, парламентських асамблей, різних міжнародних організацій за останні 2 місяці. І особливість цього звернення в тому, що в ньому дуже багато разів визначаються дії Російської Федерації як агресія проти України, і закликаються міжнародні організації і парламенти держав світу вчинити дії, спрямовані на визнання Росії агресором і на припинення агресивних дій щодо України. Це звернення я би не пов'язував безпосередньо з визнанням ДНР і ЛНР терористичними організаціями, хоча у цьому зверненні відповідний заклик він лунає до міжнародної спільноти. Стосовно України, то Верховна Рада України в першому читанні вчора ухвалила законопроект, який передбачає внесення змін до деяких законодавчих актів якраз стосовно визнання певних організацій терористичними, і, власне, ми для себе вже всередині держави визначили, в якому порядку будуть організації визнаватися терористичними. Цей порядок є максимально спрощений, і фактично Верховна Рада передбачила, що можуть бути 2 органи влади, які можуть визнати певну організацію терористичними. Це Вищий адміністративний суд України, до якого з відповідним позовом можуть звернутися прокурори обласного рівня на підставі фактичних даних, які вони отримують від СБУ. І це Рада національної безпеки і оборони. І вважаю, що, в принципі, на цьому етапі, на якому ми перебуваємо, такий законопроект є слушним і потрібним, але і він містить певні загрози на майбутнє, про які ми сьогодні теж можемо поговорити. До вас ще одне запитання. Ви влучно згадали, що це не перша спроба, так, ухвалити подібну заяву. Чому? Це політичне зволікання чи юридичне? Чи насправді це юридично важче визнати терористами? Ну, в Україні ніколи не існувало процедури визнання певної організації терористичною. Не було потреби. Такої потреби, як зараз, вочевидь, не було. І всі ми розуміємо, що цей законопроект, про який я згадав, він розрахований на те, щоб визнати терористичними, ну, щонайменше 2 організації, які на слуху – ЛНР і ДНР. Я вважаю, що ефективність дії цього законопроекту ми побачимо вже незабаром, коли він буде прийнятий, я думаю, в другому читанні і в цілому це відбудеться в один день. І відразу після набрання ним чинності буде відповідний позов від прокурора до Вищого адміністративного суду України з відповідною вимогою визнати згадані мною організації терористичними. В той же час ще раз наголошую на тому, що законопроект передбачає і можливість Ради національної безпеки і оборони теж прийняти рішення про визнання цих організацій, ну, і будь-яких інших, які займаються терористичною діяльністю, терористичними. І оцей момент законопроекту він найбільш хвилює, оскільки фактично, згідно з Конституцією, Рада національної безпеки і оборони – це не є орган, який може приймати якісь юридично значимі рішення, обов'язкові для виконання. Фактично, це орган координаційний і орган політичний. Законопроект надає йому чіткі можливості визнавати певні організації терористичними, що, як на мій погляд, є не зовсім вірно. Фактично, десь Рада національної безпеки і оборони буде підміняти суд. Навіщо це було зроблено? Я думаю, що, можливо, в розробників законопроекту є певні міркування, навіщо це потрібно, але в майбутній перспективі такі формулювання, вони можуть, які зараз закріплені в цьому законопроекті, вони можуть передбачати певні загрози. Скажімо, не так багато часу минуло відтоді, коли самоусунутий президент і підпорядковані йому органи виконавчої влади розшукували вибухівки в
офісах громадських організацій і казали, що ці організації займаються терористичною діяльністю з метою просто усунути певних громадських діячів як неугодних, показавши їх суспільству в якості терористів. Фактично, на жаль, цей законопроект він цей момент не враховує, і залежно від того, хто при владі, ним можна дуже вдало маніпулювати. Я думаю, що в такому формулюванні він може існувати, якщо він буде прийнятий в цілому, винятково, як якийсь такий тимчасовий акт на той час, поки є необхідність в Україні справді визнавати в такому терміновому порядку певні організації терористичними у зв'язку з подіями, які відбуваються на сході України. А в далекій перспективі, знову ж, або навіть і зараз, я би вважав, що він потребує серйозного удосконалення з метою недопущення утисків діяльності громадянського суспільства за чиїхось там політичних забаганок. Дякую. Повернемося обов'язково про вдосконалення заяви законопроекту. Зараз запитання до пана Романюка. Чи є, на вашу думку, така пізня заява політичним зволіканням, власне, і чому політики так пізно до цього дійшли? Ми від Європи вимагаємо, власне, негайного подібного прийняття рішення, а самі от не можемо ніяк зважитися. Дякую. Я думаю, що тут немає якогось політичного зволікання, оскільки ми бачимо, наскільки контроверсійною дискусія весь час точиться, наприклад, навіть в нас всередині країни, з ким ми воюємо, і чи це є антитерористична операція, чи насправді українсько-російська, чи російсько-українська війна, якщо хочете. І тут раціональність в тому, що раніше ми не визнавали Росію агресором, було показати світові, що на нашій території діють терористи, оскільки так простіше, дохідливіше і краще можна мобілізувати громадську думку в усіх країнах світу, так, які розуміють, що тероризм є глобальною проблемою. І, відповідно, тоді з тероризмом потрібно боротися на глобальному рівні. Якщо ми зразу, скажімо, оголосили Росію агресором, чи розпочали, як багато кажуть і представників громадської думки, зразу українсько-російською війну, то очевидно, що такого інтересу вона би не викликала. Але на все є свій час, так, існують такі моменти, коли світова громадськість вже пересвідчилася, що ці акти виходять поза рамки звичайного тероризму, так що Росія насправді постачає і озброєння, і постачає фактично живу людську силу так на територію України, то відповідно крок, який визнає фактично Росію агресором на території України, є зараз якраз на часі. І мені здається, що він зроблений якраз в той момент, коли оголошена додаткова ця чи наступні хвилі, перепрошую, мобілізації, що також має консолідувати навіть суспільну думку всередині країни, щоб нарешті наші громадяни також зрозуміли, що йдеться не лише про антитерористичну операцію, яка широко дискутована, а чітко про російську агресію. Без сумніву, визнання Російської Федерації агресором і визнання ДНР і ЛНР, вони є пов'язаними, але й не пов'язаними між собою, тому що агресія може здійснюватися і без актів тероризму, хоча сама по собі фактично може цей інструмент використовувати. Тобто, фактично, тут зв'язок є такий, що тероризм може бути без агресії, агресія може бути без тероризму, ну, але, звичайно, що тероризм, як складова агресії, завжди він є десь присутній, оскільки агресія сама по собі є незаконною, спрямована, скажімо, на захоплення чи на дезорганізацію якогось певного простору чи частини держави, захоплення якихось адміністративних будівель, фізичну навіть ліквідацію певних категорій громадян і так далі, чи то управлінських. І тому фактично ці дві речі є і пов'язані, і не пов'язані, якщо строго підходити до цього між собою. А яка є, власне, от що є важливішим? Це визнання Росії агресором чи визнання ДНР, ЛНР терористами? Чи вони рівноправні між собою ці речі? Я думаю, що з точки зору практичної політики вони обидві є рівноважливі. Тобто, з одного боку, визнання Росії агресором дасть нам можливості звертатися як по допомогу до інших країн, так і пізніше вимагати, скажімо, від Росії відшкодування за вчинену агресію, за причинені руйнування і страждання. А з іншого боку, визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями таким чином дасть, чи розв'яже, якщо так можна сказати, в лапках руки, для того, щоб можна було і на міжнародному рівні показати, що ми ефективно боремося з тероризмом, а боротьба з тероризмом в даному випадку може бути не лише якоюсь позиційною оборонною, скажімо так, війною, а можуть проводитися вже ефективні операції для ліквідації терористів як таких. Які наслідки політичні може мати подібна заява для України?
Ви маєте на увазі в світовому контексті чи в внутрішньополітичному? Внутрішньополітичному. В внутрішньополітичному контексті вона, мені здається, що є потрібною насамперед для того, щоб державна система перш за все помало перейшла на ті рейки, можливо, особливого стану в окремих областях на сході України. Можливо, були запроваджені якісь додаткові заходи з безпеки, так, і охорони об'єктів, оскільки на нашій території діють терористичні організації, так. Це теж вимагає і від Міністерства внутрішніх справ, і інших державних органів більш прискіпливої уваги до тих речей, які відбуваються навіть на інших територіях. Ну і громадську думку тут ми теж не можемо залишати поза увагою, оскільки різного роду проблемні моменти, які виникають із мобілізацією, з розумінням того, що відбувається, вони також пов'язані із недостатньою інформацією чи з недостатнім визначенням власне того, з чим ми маємо справу і проти чого ми воюємо і боремося. І одразу у світовому контексті. І в світовому контексті. В світовому контексті це дасть змогу висувати до Росії серйозніші вимоги стосовно звільнення території, раз. По-друге, воно також має певний психологічний капітал, якщо так можна сказати, оскільки співпраця з агресором не завжди сприймається, тобто завжди негативно сприймається в колі демократичних країн. Якщо ми маємо на увазі санкції, так, то вони стосуються певних секторальних певних секторів економіки, так, і націлено впливають на розвиток Росії, то, скажімо, визначення Росії агресором і небажання пізніше з нею співпрацювати може мати більш глибші суспільні наслідки. Хоча це також не означає того, що держави раптом припинять з нею співпрацю в якійсь там туристичній сфері чи в якійсь іншій сфері, оскільки це не є пряма залежність між одним і другим, але очевидно, що цей стимул буде обмежувати їх до проведення співпраці і в інших сферах, по-перше, ну і пізніше, що проти агресора, звичайно, можна вже створювати якісь міжнародні коаліції, якимось чином боротися спільними зусиллями для того, щоб ліквідувати наслідки цієї агресії. Дякую. Пане Гудимо, до вас запитання, на яке, власне, відповідав пан Романюк. Що надає нам більше, скажімо так, юридичної сили? Це визнання Росії агресором чи, от, власне, визнання терористами ДНР, ЛНР? І, от, власне, які будуть юридичні наслідки цієї заяви, які матиме Україна? Ну, я ще раз наголошую на тому, що мова йде про два різні документи. З одного боку, це політичне звернення Верховної Ради України до Парламентської асамблеї Ради Європи, парламенту Європейського Союзу, парламентської асамблеї НАТО і національних парламентів багатьох інших держав та інших інституцій, де Росія визнається агресором і закликається міжнародна спільнота до певних дій на допомогу Україні у боротьбі з агресором і на допомогу Україні у боротьбі з терористичними організаціями ДНР і ЛНР. Другий акт – це, власне, законопроект, який прийнятий в першому читанні, який спрямований на визнання організацій терористичними в Україні. Тому, фактично, юридичні наслідки буде мати, якщо буде прийнятий в цілому, буде мати цей законопроект, оскільки він створює механізми для того, щоб офіційно визнати певні організації терористичними і, відповідно, показати світові, що ми ці організації в себе визнали тероризмом, є, наприклад, рішення суду з цього приводу, а, будь ласка, повторіть наші кроки, допоможіть нам, ми до вас вже зверталися з цим зверненням, яке проголошене було вчора і затверджене у вигляді постанови Верховної Ради України. Тому, знову ж кажу, що потрібно тут розмежовувати якби політичний документ і документ, який створює якісь внутрішні процедури для нові повноваження для органів державної влади, які спрямовані, знову ж, на те, щоб певним чином вирівняти ту ситуацію, яка в нас зараз є, і продемонструвати світу, знову ж, що ми теж вчиняємо активні дії і вас просимо вчинити зустрічні активні дії. Мабуть, ніколи би не сталося такої ситуації, коли там європейські держави чи там парламенти інших країн світу, міжнародні інституції різні визнали би ДНР і ЛНР терористичними організаціями, при тому, що Україна такого визнання не зробила. От. Визнати ці організації терористичними у вигляді якоїсь політичної заяви було би неправильно. Тому, в принципі, ідея того, що таке визнання повинно йти через суд на підставі певних доказів, які зібрала Служба безпеки України, вона, ця ідея має право на життя, вона, в принципі, має якісь розумні межі і
може знайти абсолютно ефективне втілення. Але знову ж зазначу, що насправді законопроект з точки зору юридичної техніки і його змісту містить низку проблем. До речі, на ці проблеми звертає увагу у своєму висновку Головне науково-експертне управління Верховної Ради України, оскільки фактично, знову ж, Рада національної безпеки і оборони наділяється повноваженнями, які будуть підміняти Національний суд. З іншого боку, як на мене, і ті процедури, які передбачені для розгляду справи про визнання організації терористичними Вищому адміністративному суді України, вони теж доволі специфічні, оскільки передбачається, що суд зобов'язаний не викликати, не повідомляти про засідання організацію, щодо якої розглядається питання про визнання її терористичним. Суд розглядає справу винятково на підставі тих матеріалів, які дав прокурор, а він їх бере від Служби безпеки і не передбачається жодної верифікації цих даних. Тобто навіть якщо уявимо ситуації, які були ще кілька років назад в Україні, коли фабрикувалися там віднаходження вибухівки в офісах громадських організацій, все, нібито є документи, що це вибухівка, давайте визнаємо цю організацію терористичною і про це навіть не будемо повідомляти, а докази нібито в нас є. От така загроза оцього, скажімо, огульного неправильного застосування відповідного закону, вона є. Хоча я думаю, що на сьогоднішній день суспільство має бути настільки згуртованим, щоб будь-які органи державної влади розуміли, що незважаючи на те, що в відповідному законі є якісь огріхи і він є недосконалим, але його треба застосовувати з тією метою, для якої він створений, а не для якихось політичних розправ, які теоретично на його підставі можуть бути здійснені. Ще до вас запитання. Чи може Європа піти на випередження, не чекаючи на Україну і визнати от власне ДНР ЛНР терористами? За яких умов? Я в це мало вірю. Якщо би це було можливо, тоді не потрібно, мабуть, би було цього законопроекту. Фактично, ми прийняттям цього законопроекту ми показуємо світу, що ми робимо певні кроки для того, щоб визнати ці організації терористичними. А якщо вони визнані терористичними, то це демонстрація світу, ну, що з цими організаціями повинен боротися весь світ. Згадайте там ситуацію з Аль-Каїдою. Цю назву, напевно, знали вже всі держави світу, всі, хто якимсь чином має доступ до засобів масової інформації, так і знайомиться вчасно з новинами, всі знали, що це терористична організація. Тут маховик має бути розкручений в ту саму сторону, щоб суспільства всіх держав світу були максимально поінформовані про те, що така і така організація, вони є терористичними. Для України це становить і певні загрози, пов'язані з тим, що, вочевидь, якщо на території України діють великі терористичні організації, то бажаючих приїжджати в Україну, в тому числі і з туристичною метою, особливо багато не буде. Але я думаю, що з огляду на ту ситуацію, в якій ми перебуваємо, то ризики там зменшення потоку туристів і інші ризики, пов'язані з тим, що люди будуть боятися перебувати в країну, в якій діють терористичні організації, вони є значно, ну, скажімо, менш болючими для держави, ніж ті ризики і наслідки діяльності, які несуть відповідні організації. Дякую. Пане Романюк, до вас запитання те ж саме. На вашу думку, чи може Європа, власне, випередити Україну в плані визнання? Я погоджуюся з колегою, що, мабуть, основним, основоположним моментом це є визнання самою Україною. Це було і основною такою вимогою. Цих псевдооб'єднань як терористичних організацій. І, відповідно, пізніше, звичайно, це рішення України може підтримати європейські партнери, а, відповідно, в світовому контексті пізніше думка може поширитися і таким чином може Україні надаватися навіть допомога, яка стосується не лише, скажімо, якихось там військових засобів, а може і розвідданими країни ділитися в плані того, наскільки і з яких країн поступає підтримка до цих організацій і так далі, що, звичайно, є великим позитивним моментом. Але до цього часу, поки ми самі не визнали їх терористичними організаціями, то очевидно, що очікувати від когось іншого, що хтось це визнає, звичайно, не доводиться. Ну, от сама визнала Маріупольська міська рада, так не чекала загалом на цілу Україну. Власне, одноголосно майже визнали терористами ДНР, ЛНР. Що дають такі рішення органів місцевого самоврядування? Власне, чи є вони якимось такими визначними, вагомими? І наскільки от потрібно брати приклад так іншим
міським радам з Маріупольської, на вашу думку, до вас, пане? Ну, я не думаю, якщо в сенсі в загальноукраїнському контексті це розглядати, то мені здається, що якщо терористичні, що якісь певні організації визнані терористичними на загальнонаціональному рівні, то окремо повторювати ці рішення, мені здається, що не потрібно, і так само забігати наперед і приймати подібні рішення, мені здається, що це зайве. Ось. Але якщо таке рішення було прийнято, то в Маріуполі фактично, і ми знаємо, наскільки там зараз тяжке становище, то можуть органи місцевого самоврядування здійснювати заходи, так, націлені на боротьбу саме з представниками цих організацій чи з представниками поширення їхнього впливу, і, власне, в сенсі територіальних громад. Так. От, власне, питання до пана Гудими. Що це дає органам місцевого самоврядування? Чи якими правами їх наділяє подібна заява? По-перше, я би хотів в доповнення того, що було сказано, зазначити, що насправді ми говоримо про політичний крок органу місцевого самоврядування в Маріуполі. Найперше політичний. Найперше, тому що міська рада, вона уособлює інтереси відповідної територіальної громади. Посягання на територію Маріуполя, вони були неодноразові. І ситуація навколо Маріуполя складна. І ця заява Маріупольської міської ради, вона є сигналом для тих же терористичних організацій, що ми вас тут не визнаємо. І фактично це сигнал для всієї громади Маріуполя, що ми повинні всі разом виступити проти цих організацій. Це означає, що в будь-якому разі, навіть якщо ці організації зайдуть на територію Маріуполя, вони мають усвідомлювати, що є опір всієї громади, що громада міста Маріуполя, яке належить до області, яку відповідні терористичні організації хотіли повністю окупувати, ця громада їх визнавати не буде. І вона про це заявила вже, ще до того, як місто було окуповане. Тому я думаю, що цей крок на випередження Маріупольської міської ради, він вартий поваги. І він є дуже важливий і зроблений раніше, ніж це зробила держава через Вищий адміністративний суд України, хоча б тому, що законопроект відповідний, він прийнятий тільки в першому читанні, ще має бути друге читання і прийняття фактично законопроекту в третьому читанні в цілому. На цьому у нас буде зараз невеличка перерва. Я вам нагадую, що ми говоримо про заяву, яку прийняла Верховна Рада про визнання Росії державою-агресором.